Європа друкує українські книги для наших дітей, аби ті не втрачали зв'язок із батьківщиною. Понад 70 тисяч примірників від закордонних видавців вже доступні вимушено переміщені малечі. Вся допомога у рамках проєкту «Книжки без кордонів» під патронатом першої леді Олени Зеленської. Які країни безкоштовно допомагають українцям? Дивіться в наступному матеріалі. Понад 6 мільйонів українців покинули рідні домівки через агресію Росії і виїхали за кордон. Ледь не половина з них – діти. І саме малечі найважче звикнути до нового життя. Навколо все чуже – середовище, люди і найголовніше – мова. Заспокоїтись, відчути зв'язок із батьківщиною, будучи за сотні кілометрів звідти, і навіть поринути у подорож додому, допомагає рідне слово – українська книга. Ми вирішили заручитися підтримкою добрих людей і надрукувати книжки, щоб роздати цим дітям вимушених переселенців за кордоном. Так і взяв свій початок проєкт «Книжки без кордонів». Суть його така. Українські видавці безкоштовно надають макети книжок, таких надали понад 40, і дозволяють вільно розповсюджувати поза межами України. А закордонні благодійники власним коштом друкують примірники і роздають дітям. Це дуже теплий, такий людський, гуманний проєкт, який свідчить про міжлюдську солідарність. Тому що перші книжки були надруковані виключно як приватна ініціатива деяких друкарень в Польщі, в Німеччині, в Норвегії. З кожним днем до проєкту долучались нові видавництва і громадські організації. Проєкт підтримали й українські відомства. Зараз його разом з Українським інститутом книги реалізовують Мінкульт, МЗС і взяла під свій патронат перша леді України Олена Зеленська. Більше 70 тисяч книжок вже роздано, надруковано нашими колегами в 8 країнах Європи. І зараз ми думаємо, що найближчим часом ця кількість збільшиться десь до 100 тисяч. З кожним днем фактично різні країни долучаються за свої ініціативи, в тому числі, до цього проекту. Вже долучились 15 наших посольств у різних країнах. Зокрема, маленькі українці вже безоплатно можуть отримати дитячі книжки в Болгарії, Польщі, Литві, Латвії, Швеції, Словаччині і Німеччині. Звичайно, важливим є залишати батьківщину в серці, в подумках, в рефлексіях. І книга – це, мені здається, найкращий інструмент. Переважно це книжки для дітей віком від 3 до 9 років. Їх дітки-переселенці отримують в центрах допомоги біженцям, у школах, доступні і в бібліотеках. Іноземці, які допомагають реалізовувати проєкт, приємно вражені якістю українських книг. З'являються видавці, які настільки захоплені, що вперше в житті хочуть купувати права в українських видавців і вже друкувати ці книжки для комерційного розповсюдження. Тож «Книжки без кордонів» – це не тільки про підтримку вимушено переселених громадян, а й усього українського – популяризацію нашої культури на весь світ. Ярина Марків, Подробиць, телеканал «Інтер», «Єдині новини».